26 і 27 березня в Дніпрі під час чемпіонату України на татамі зустрілося близько 400 спортсменів з усіх регіонів країни. Протягом двох днів змагань будуть визначені найсильніші дзюдоїсти і дзюдоїстки віком до 21 року. В такій віковій категорії чемпіонат Дніпро приймає вперше. Змагання проходять самі по регламенту в два дні. В один день борються вісові категорії від 55 і до 73. І остальні – в другий день. Підготовка змагань проходила десь около двох тижнів. Кожен поєдинок на татамі, який завершувався чи то поразкою, чи перемогою, приносив спортсменам багато емоцій. Олена представляє Дніпропетровську область. Дівчинці вчора виповнилося лише 16 років, але вона вже отримала звання майстра спорту. Дівчинка розповідає, що змагання були для неї дуже напруженими. Ну, чувство радості, тому що сьогодні я виповнила майстра спорту. Спорту? Да, мені вчора було 16 років, а сьогодні я за фінал дають майстра спорту. У ході змагань тренера юніорських збірних України оцінювали перспективних борців, які представлятимуть Україну в наступному році на міжнародному чемпіонаті Європи. Ті, хто має успіхи на кадетському рівні, це в першу чергу Олег Вередиба, бронзовий призер юношеської олімпіади минулого року, дніпрянин, також Вадим Чернов з Волині, він призер чемпіонату Європи по юніорам, також ще ряд інших хлопців, але поки говорити о зірках рано, скажімо, йде на самом деле становлення цих спортсменів, але, можливо, в майбутньому, в найближчому, хтось із них стане на самом деле зіркою нашої команди. Олег займається дзюдо близько 8 років. Сьогодні хлопець отримав бронзову медаль. Та завоювати спортсмену золото не дозволив суперник з Волинської області. Програв чистою перемогою, в початку зустрічі пропустив атаку і завершив ошибку. Тобто відкрився суперник, він вставив бідро і я програв. Ну, своя ошибка глупо зробила, там можна було не робити. Та головна інтрига цього чемпіонату – чи зможе Дніпро відстояти свій титул найсильнішої команди в Україні? Дар'я Морар, Роман Тищенко, Open News, телеканал «Відкритий».